Про те, що на території будуватимуть дев'ятиповерхівку, містяни дізнались випадково. Восени за їх вікнами почали зникати дерева. Десь в кінці осені почали вирубувати дерева, от яких от є, залишились одні пеньочки. Сказали, що йде облагородження території. Значить, на цьому поки все на зиму закінчилось, але по весні ми дізналися, що на цій території вже буде плануватися забудова дев'ятиповерхового будинку. Будуватиме ПМП «Лідер» земельна ділянка в короткостроковій оренді у приватного підприємця Хмелевської. Рішенням сесії міськради у 2007-му землю їй віддали під будівництво офісу. Люди кажуть, десь колись про це чули, а от про будинок – ні сном, ні духом. Я взагалі за нього не чула. Дозвіл на зведення будинку забудовник отримав аж у 2015-му. Тоді головною умовою для початку будівництва було погодження громадян. Його депутатам ласкаво надала зацікавлена сторона. Тут були проведені збори, нам предоставили протоколи місцевих зборів жителів, забудовник пообіцяв там виконати якісь требування жильців. І згідно цих протоколів ми, в принципі, і прийняли рішення. Люди кажуть, депутатів ввели в оману, жодних зборів на території не проводилось. Хто підписував протокол і вірений муть. Перший раз взагалі чую за це. Перший раз, що якийсь протокол, що якісь збори були. Та в нас тут 40 квартир, що це такий великий дом, у нас якесь собиття, то всі все знають. Ніхто не знав, а збори таки були. Принаймні в цьому переконує і представник забудовника, і присутній на попередньому зібранні депутат. На противагу слів людей, каже, збирались, підписували. Документи, щоправда, не показує, мовляв, вони у міськраді. Збори відбувалися, вони ось там, біля, напроти оцих двох будинків. Я був присутній, я зараз не пам'ятаю кількість людей, але досить багато було людей, і практично за виключенням декількох, якщо не помиляюсь, які утримались, всі решта одноголосно дали згоду на будівництво цього будинку. Сьогодні оригінали цих документів знаходяться у міській раді. І документи, і збори люди називають фікцією. Кажуть, в житті б не погодились на багатоповерхівку під своїм носом. Першопричиною спротиву називають власний будинок. Він, мовляв, і так не в найкращому стані. Якщо ж почнуть будівництво, будівля просто посиплеться. Наш дом стоїть на плавунах. Один-єдиний дом із цих 5 домів, 34/1, 34/5, він стоїть на плавунах і стоїть на подушках. Не на сваях, а на подушках. Попливе це все. Оцей дім теж стоїть на плавунах. Оцей дев'ятиповерховий. Крім того, кажуть мешканці, будівництво проводитимуть за 10-12 метрів від їх помешкань на їх же території. Мовляв, у пані Хмелевської лише 600 квадратів. Цього для такого масштабного проекту аж ніяк не вистачить. Оце межі нашої земельної ділянки. Хмелевська Алла Васильівна взяла в оренду, прилягаючи отут от рядушком клаптик, тут всього 600 метрів квадратних. Їй не досить цього для того, щоб збудувати дев'ятиповерхівку. Десь 35-40% цієї забудови має знаходитись на нашій прибудинковій території. Аби вберегти територію, люди створили громадську ініціативу. Наразі звернулися до депутатів, аби ті встали на бік електорату і заборонили небажане громадою будівництво. Забудовник позицій також здавати не збирається. Каже, документи на руках, усе законно. Відтак вимагає гарантій від влади у разі вирішення питання не на його користь. Ми маємо мати якісь гарантію від нашої держави, від нашого міста, тому що ми вклали на це будівництво кошти. От, і ми маємо розуміти, хто їх має повернути, коли ця земельна ділянка, можливо, буде відмінена. Хоча підстав на сьогоднішній день ніхто не вбачає. Чи є підстави, а чи ні, депутати вирішуватимуть на наступній сесії. У разі рішення на користь громади усі наявні дозволи на будівництво згорають. Закон про місцеве самоврядування чітко передбачає, що громадяни можуть ініціювати подібні звернення на розгляд ради, і в випадку, коли рада їх підтримує, відміняється це наслідок відміни попередніх тих рішень, хто би там видавав, архітектор, ще якийсь інший орган, тобто вони всі втрачають сили. Що візьме гору, люди, а чи гроші, покаже час, поки місцевим залишається лише чекати. Оксана Чушкіна, Володимир Вінськевич, новини, телеканал ТВ7+.